Знаешь, что вот такие наушнички. Ось. Такой глядаюсь. С ТМ-56М. 5-10 Омни. Десь тут було гарніше видно. Ось 50 Ом. Плюс-мінус. Хтось відрізав від них цей. А оце, мабуть, під мікрофон. Щоб мікрофон прикручувати, я так зрозумію. Бо щось тут відкручую, під ним нічого нема. Тримач мікрофону. Отакий от механізм тут. І отут от вони засовуються і висовуються. Навіть не знаю, звідки вони. З якоїсь апаратури, чи що, може, шлемофон, хто знає.